Річка Південний Буг знову дає про себе знати. Вода від світло-жовтого до чорного кольору нагадує нафту. Цього разу постраждала і її притока Мшанець. Ось що кажуть фахівці, які вивчали ситуацію на місці. Ми спостерігаємо, що вода на даному ставку є темного кольору, різкий неприємний запах сірководню, що свідчить про те, що велика кількість органічної речовини потрапила у воду і в воді почалися певні процеси гниття. Крім того, запах сірководню може і свідчити про те, що водні живі ресурси теж під льодом загинули. Я думаю, що це на сьогоднішній день такий колір води, такий запах – це все-таки більш промислові викиди, чим стічні води. Немає у нас на сьогоднішній день по цій іменно річці таких, я маю в виду, викидів, крім промислових. А цього разу все розпочалось так. Проблеми на рахунок річки Мшанець з'явилися десь в 10-х числах січня місяця цього року, коли жителі звернулись до нас, то що вони замітили зміну кольору води, що вона стала темна і наче неприємний запах біля мосту цієї річки. Вони перевірили це член селищної ради, це депутати, керуюча справа, вони вийшли на місце і встановили те, що на даний час можливо забруднення річки Мшанець, то, що є дійсно зміна кольору води і неприємний запах. Це може бути від Наркевського цукрового заводу, який розміщений зверху по течії річки Південний Буг, тому що більше промисловості в нас немає на річці Мшанець. На відміну від Чорноострівчан, у Наркевицькій об'єднаній територіальній громаді, яка знаходиться вище за течією, екологічних проблем річки наче й не помічають. Та категорично відкидають закиди щодо промислового забруднення. То не від нас. 100%. Завод викид не дає, тому що є там у нас устойники. І в тих устойниках йде вода, фільтрується. І є верхні два устойники, які вже остання стадія їхня. Вони там і риба є. Значить, вода гаразно не може йти. Можливо, від торфовиська. От від тих торфовиськ може бути ти. Хочеться вірити, що цього разу після втручання фахівців екологічні проблеми Південного Бугу та його малих приток таки будуть вирішені. Людмила Коваль, Сергій Захаров для інформаційного випуску.